рентних відносинах і розрахунки за рентну плату. На сьогоднішній день ми маємо 431 тисячу 537 укладених договорів. Реально на сьогоднішній день виплачена орендна плата на 39%. Тобто, якщо в грошовому еквіваленті сказати, із нарахованої орендної плати за землю з укладених договорів з 15 мільярдів гривень, на сьогоднішній день виплачено вже 294 мільйони гривень. Тобто цих 39%. Але разом з тим є ряд районів, з якими ми працюємо, це, зокрема, Калинівський, Козяклинський, Могилів-Подільський, Погребищенський район. В них нижчий відсоток порівняно до обласного. Тому сьогодні відповідна робота проводиться щодо покращення роботи по розрахункам за орендну плату за використані земельні частки паї. Разом з тим, з Держгеокадастром ми опрацьовуємо питання щодо чіткої картини по укладених договорах. За даними Держгеокадастру, на сьогоднішній день 431 тисяча і 8 договорів, тобто розбіжність там, по суті, в межах там 300 договорів і таке інше. Але це питання уточнюється, і на чергову сесію у нас буде в деталях вся відповідна інформація. Що стосується питань, які пов'язані по вартості, не по вартості, а по відсотках нарахування орендної плати, на сьогоднішній день по області розмір орендної плати складає 4,4%, але є такі райони, в яких, наприклад, там Барський район, наприклад, район Піщанський, складає орендна плата в розмірі 3%. Є і інші райони, які складаються відсоток, відповідно, 8%, 5,5% і таке інше. Тому сьогодні всі відповідно до укладених договорів райони розраховуються за винятком тих вищих районів, про які я озвучив, які підсилять відповідну роботу в даному напрямку. Дякую.